практикуючий юрист, я можу сказати, що такі випадки абсолютно не поодинокі, і ті, хто практикує в податкових спорах, можуть сказати, що останні кілька років податкових спорів дуже і дуже багато. Моя колега вже сказала, що це тягнеться кілька років. І за ці роки практично нічого не змінилось з точки зору підходів фіскальної служби. Всі ті самі механізми, всі ті самі ситуації. Сьогодні можна говорити, що якщо податківці, фіскали прийшли на підприємство з перевіркою, однозначно будуть якісь фінансові донарахування. Тобто при всьому бажанні платника податків довести, що у нього все гаразд, навіть при тому, що платник податків подасть всі документи, це може бути дуже багато документів, от як сказала колега, вони надали всі документи, однак виявилося, що податківцям не вистачає якогось сертифікату. В будь-якому випадку податківці донараховують штрафні санкції. Це не поодинокі випадки, і схема вже відлагоджена, ну, напевно, з боку фіскалів роками. Єдине, що в цьому всьому радує, це те, що дійсно є судова практика, яка підтверджує правомірність позиції платників податків. Буквально виходячи з того, що платник податків не може нести відповідальність за своїх контрагентів, якщо у них були якісь порушення або їм були якісь донарахування, платник податків не несе за них відповідальність. Також підтверджено вже судами, що податківці повинні звертати увагу не на недолік якісь формальні в документах, а на те, чи були реальними ці операції, чи був рух активів, тобто чи переміщувались товари, роботи, послуги від одного контрагента до іншого. Це повинно бути головним в дослідженні податківців. Натомість цього всього немає, податківці просто приходять з перевіркою, донараховують штрафні санкції, виходячи з того, що ось ми донарахували, далі це вже проблема платника податків. Він хай доводить в процесі адміністративного оскарження чи судового оскарження, що він не винен. Ставиться така позиція, коли платник податків повинен потратити значну кількість ресурсів, часових, інтелектуальних, грошових, для того, щоб довести, що він не винен. Існує процедура адміністративного оскарження, вона нічого практично не дає, не знаю, напевне, в 99% випадків це нічого не значить. Тільки судовий процес. І якщо говорити про судовий процес, тут теж виникла проблема, тому що з 1 вересня зросли ставки судового збору, і для того, щоб платнику податків подати позов, от, коли йому донараховано, наприклад, 23 мільйони, потрібно потратити значну кількість грошей, просто для того, щоб сплатити судовий збір. Такі речі, як відкриття кримінального провадження, обшуки, це, ну, складові цього всього процесу роботи з платником податків, для того, щоб він не скаржився, не відстоював свою правоту, а просто погодився на або на ту суму, яка донарахована, або на якусь компромісну суму. І врешті-решт це завершилось тим, що платник податків сплатив ці кошти. Ще один момент, дуже важливий в цьому, платники, податківці йдуть реально до тих підприємств, у яких є реальна робота, у яких є живі гроші, і які, ну, потенційно, принаймні, можуть ці кошти сплатити. Тобто вони не шукають тих, хто дійсно допустив якісь податкові порушення і мав би нести відповідальність за це. Вони йдуть до тих підприємств, які були їхніми контрагентами, і донараховують такі фінансові санкції. Я думаю, тут колеги також підтвердять, що це абсолютно не поодинокі випадки. І в чому цінність сьогоднішньої зустрічі, скажімо, і взагалі таких зустрічей, в тому, що люди, які не бояться вийти на публіку і сказати, що дійсно є така проблема, зробити звернення до президента, до інших органів, це дуже важливо, тому що таку проблему, ну, такі проблеми не можна замовчувати, тим паче, що вони носять системний характер. Ще один важливий момент, коли ми говоримо про те, що давайте вже реформувати податкову систему і тому подібне, то, ну, не я один так думаю, я думаю, багато експертів поділяють цю думку про те, що питання не в ставках податків, не в їхніх розмірах, питання саме в адмініструванні і в підходах фіскалів до тих самих платників податків. Як фіскальна служба ставиться до платників податків? Це дуже легко ілюструється тим, що, наприклад, це підприємство, наскільки я розумію, працює вже дуже багато років. І всіх все влаштовували, і ставки податків, виплачувалась зарплата, був оборот і так далі. В даному ж випадку, суто через підхід податкової фіскальної служби, маємо таку проблему, яка, повторюся, не поодинока. Тому моя, якби,
теза, ідея, що звертаючись до компетентних органів, звертаючись до перших осіб держави, потрібно акцентувати увагу, що складовою частиною податкової реформи має бути от реформа фіскальної служби.